зараз ми поговоримо про підсилювач IBS-500 Classic. Це модель, яка дуже сподобається музикантам, в першу чергу, які грають блюз і все, що пов'язано з блюзом. Вона має і класичний дизайн, і вона має наближені характеристики до класичного доброго лампового підсилювача. І на панелі тут ми бачимо вже ту кнопку, про яку я розказував і демонстрував, яка називається характер. Вона додає характеру інструменту. Так само те, що відрізняє цю модель. Тут є дві ручки низу, і ви вибираєте ту частоту низу, яка вам більше потрібна, і ручкою, другою ручкою, бас, додаєте, власне, тої частоти, якої вам не вистачає, нижньої частоти. Те саме з серединою, так само ви вибираєте, тут є параметрик, вибираєте середину, якої вам найбільше не вистачає, і ручкою додаєте, так само і зверху. Крім того, тут є ручка, яка називається Drive. Знову ж таки, для блюзменів не треба розказувати, що це таке. Добавляй ручку. Додає ефект лампи, і це досить відчутно, наскільки вам потрібно. Ну і все решта зберігається, все те, про що ми говорили тут, воно є тільки тут, зокрема, ще є певні додаткові опції, я би так сказав. Ось такий підсилювач. А, важлива річ, він може компонуватися з двома видами кабінетів. Перший з них – це 500 Вт, дві дванадцятки, і другий – 4 десятки, теж 500 Вт. Голова – 500 Вт. Все.